Дуже часто буває так, що застуда вже минула, кашель залишився, а препарати від кашлю не допомагають. Чому так може відбуватися? За умови, що в легенях немає запалення, найчастішою причиною цього кашлю залишкового є стікання слизу по задній стінці глотки, який роздратовує в горлі, і ви починаєте кашляти. Тому треба звернутися до лор-лікаря для того, щоб це підтвердити чи спростити. Інакше ви просто шкодите своєму організму, приймаючи препарати від кашлю. Бо, на жаль, жодна з таблеток не може розчинити слиз, який стікає по задній стінці глотки, бо його треба просто змити великою кількістю розчину. Не займайтесь самолікуванням та вчасно звертайтесь до лікаря.